Це Андрієнки. За своє життя вони багато встигли, але настає момент, коли серед досягнутого стає затісно. І треба рухатися далі. До давньої мрії. У новий дім. І важливо в такі моменти, щоб поряд був той, хто вже знає відповіді. Дізнайся швидко та легко, як, де та з якими документами можна отримати будь-яку державну послугу в Україні на одному порталі ГІД. ГІД з державних послуг. Прості відповіді на складні запитання.